Сьогодні поговоримо про таку рослинку, як аквілегія. Її ще називають орлики або водозбір. Це багаторічна трав'яниста рослина, що утворює розлогий кущик заввишки до 60 см. Листя у неї ажурне, сизувато-зелене. Квітки різного забарвлення, діаметром від 5 до 7 см, розташовані на довгих квітконосах, з'являються у квітні з весни і до середини літа і можуть застосовуватися на зріз. Цю рослину можна використовувати у групових насадженнях. Квітування спостерігається на легких, помірно зволожених, багатих поживними речовинами субстрактах. Аквілегія – це саме ця квітка, яку посадив, і вона без проблем росте, мінімальний потребує догляд. Незважаючи на високу посухостійкість орликів, вони все ж таки потребують необхідний помірний полив, коли є засуха, оскільки при нестачі вологості скорочується їхній період цвітіння. Помітно впливає на загальний стан рослин також освітлення. Найбільш розкішними вони є на півтіні. На сонячних ділянках рослини дещо нижчі і компактніші. Аквілегія не потребує укриття у зимовий період. Ця рослина дуже невибаглива. Популярність аквілегії легко пояснюється. Ця красива рослина може рости практично на будь-якій ділянці, і на сонці, і в півтіні під деревами. Їй сподобаються будь-які ґрунти. Вона невибаглива у догляді і може рости на одному місці декілька років. Форма квітки у аквілегії дуже виразна і незвичайна. Квітки можуть мати дзвоникоподібну форму або махрові квітки неймовірних забарвлень. Аквілегія зацвітає у другій половині травня, цвітіння триває близько місяця. Квітки зібрані у пишні суцвіття. Ранкова роса збирається на листі аквілегії круглими краплями, які яскраво виблискують на сонці. Сучасні сорти та гібриди аквілегії дуже різноманітні. Різні форми квітки, широка колористична гама забарвлень, контрастні поєднання кольорів робить цю рослину незмінною для створення клумб. Деякі нові види можна вирощувати і в домашніх умовах. Є високорослі до 1 метра форми і мініатюрні висотою до 30 см. Традиційні сорти аквілегії зазвичай відрізняються блакитним, рожевим, білим забарвленням квіток, висотою до метра, а сучасні гібридні форми найбільш популярні можуть бути махровими, напівмахровими. Висота гібридних аквілегій може бути як низькорослі форми, які можна використовувати у альпінаріях, до високих, до 1,20 м. Розмноження насінням відразу після дозрівання, це є липень-серпень або навесні, а також розмноження проводиться розподілом куща. Посів насіння аквілегії роблять, розташовуючи насіння на поверхні ґрунту. Посадка молодих сіянців з грудкої землі ранньою весною або у серпні. Хворобами та шкідниками, як правило, аквілегія не вражається. Аквілегія добре розростається, утворюючи корневища, які добре переносять пересадку. Підготуйте місце для посадки. Внесіть універсальний ґрунтосуміш і на дні лунки сформуйте горбик землі, опустіть на нього корневище, розправте коріння і засипте ґрунтом. Добре полийте аквілегію після посадки. Аквілегії висаджують на відстані від 30 до 50 см в залежності від сорту аквілегії, а корневу шийку не заглиблюйте не більше, ніж 2 см. У період утворення бутонів пильнуйте, щоб земля навколо рослини завжди була помірно вологою. Тоді цвітіння буде рясним і тривалим. І після закінчення цвітіння бажано зрізати квітконос. Це допоможе рослині краще розростатися, а не витрачати сили на визрівання насіння. Також для пишного цвітіння і гарного росту аквілегії можна вносити підживлення. Навесні і влітку підживлюйте аквілегію комплексними мінеральними добривами, а восени використовуйте калійно-фосфорне добриво.